Моя країно, магія краси, твої вінки і вишивка нетлінні, тебе вбивають, ну а ти єси, ні перед ким не стала на коліна. Ти знову гордо вийшла на Майдан, щоб ворог і весь світ побачив нині, як мужній воїн з гідністю віддав високу честь державі Україні. А колір білий – то лише мана, ми інші барви маємо у фаворі. Вони гуртують і єднають нас, їх синьо-жовтих нескінченне море. Лунає славень зі степів і гір, бо ми – народ, а не раби убогі. І з Богом в серці ми здобудемо мир, тоді, коли здобудемо перемогу.